Вітаю в ефірі суботній випуск новин. В студії працює Світлана Комлєва. Про що сьогодні розкажуть журналісти нашого телеканалу, дивіться коротко в анонсі. Пільгові перевезення, без відшкодування, засідання ради, молодіжні профспілки, за заслуги, нагородження героїв. Відновлюють парк, нова візитівка, унікальне хобі, велятинський умілець. На офіційному веб-сайті Верховної Ради незабаром запрацює портал громадського обговорення законопроєктів, створений на виконання рекомендацій місії Європарламенту з оцінки потреб Верховної Ради. Керівник управління комп'ютеризованих систем Верховної Ради Олексій Сидоренко розповів, що в тестовому режимі портал громадського обговорення законопроєктів планується запустити на головній сторінці офіційного сайту парламенту вже з наступного тижня. За його словами, основною метою порталу є забезпечення ефективної комунікації між суб'єктами законотворчої ініціативи та громадянами, державними і недержавними організаціями, тобто всіма зацікавленими сторонами у ході написання законопроєктів. Він підкреслив, що цей інформаційний ресурс дозволить громадянам заздалегідь ознайомитися з законопроєктами, що мають бути винесені на обговорення Верховної Ради і знаходяться на розгляді профільних комітетів та взяти участь в їх обговоренні. Купляють квитки за повну вартість. Пасажири пільгових категорій громадян не отримують відшкодування від держави на проїзд, тож попри незадовільне соціальне становище, змушені купляти квитки на рівні з іншими. Люди бідкаються, адже буває, їздити доводиться чи не щодня. Це велике навантаження на сімейний бюджет. У проблемі розбиралась Ірина Ковальчук. Іршавський автовокзал. Жителі району у очікуванні маршрутки розповідають про те, як їздять. У мене є пільгова. Вам дали гроші до пенсії. Книжка. І вони кажуть, нічого не даємо, ніякі пільги. Ніякі пільги ми не даємо. А пенсіонери так само старенькі. Повністю за білет платимо. Ніяких пільг, та я орден мав. І пільг ніяких ні. Нема пільги. Нема. Платять людям до пенсії, та хто хоче, тот найся везе задар, а хто хоче, та найплатить. Бо є такі люди, що 10 кожен день йде. Що таке, що йде за гроші, та не гонно зайти в автобус. Пасажири маршрутних автобусів кажуть, трапляються совісні водії, які не беруть з них гроші за проїзд. Ці пільгові категорії ми перевозимо безкоштовно. Хто бере білет, хто показує посвідчення. Навіть на умови ті, якщо бабка десь там попросилася, що немає коштів, теж перевозимо. У нас немає. То чисто по-людськи, тому що нам не компенсують. Тому що, як сказати вам, по рівні, якщо є у бюджеті кошти, значить на цьому році вони, мабуть, не передбачили ці кошти, то не виходить на даному етапі, щоб перечисляти ці кошти, щоб з підприємцями, наприклад, заключити договір, щоб можна перевозити пільгові категорії. Начальник автовокзалу відмовився коментувати. Каже, звертайтеся до вищого керівництва. У бюджеті там вона випала, ця норма. Не передбачено у законі про бюджет на 2016 рік пільгові перевезення. Я не хочу, щоб мої підвали своє бачення. Я бачення правове, юристів. Будь ласка, звертайтеся до нашого управління. Ми можемо надати інформацію, але за це відповідає облдержадміністрація і райдержадміністрація. Очільник департаменту житлово-комунального господарства, будівництва та інфраструктури Закарпатської ОДА Едуард Малєр підтвердив, що жодної копійки з державного бюджету на компенсацію пільгових перевезень на 2016 рік не виділено. Всі пільгові категорії відшкодування перевізникам за перевезення лягли на плечі органів місцевого самоврядування на місцях, а також на районні ради. Виділили кошти для фінансування пільгових категорій населення лише в Ужгороді, Чопі, Хусті та Мукачеві. Але у інших населених пунктах закон пільги не відміняв. Випадки, що водії, не знаючи закони, зобов'язують атошників, учасників бойових дій виходити з маршрутки, пропонуючи тим, що вони їх брати не будуть. Громадянин, який має право на пільговий проїзд, він повинен звернутися з відповідним посвідченням в касу, отримавши квиток. Квиток – це є договір між перевізником та пасажиром. Здійснити посадку і поїхати в тому напрямку, який він запланував. Чи передбачать чиновники кошти на компенсацію пільгових перевезень у бюджеті на 2017 рік, наразі невідомо.
У Карпатах існує загроза утворення силових потоків. У неділю та понеділок 6-7 листопада по території Закарпатської області та в гірських районах Львівської, Івано-Франківської, Чернівецької областей очікуються дуже сильні опади. Пориви вітру 15-20 метрів на секунду, у високогірних районах Карпат – до 25-30 метрів на секунду. Про це повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій. 6-7 листопада при сильних зливах в Карпатах існує загроза утворення силових потоків. ДСНС закликає громадян дотримуватися правил безпеки, особливо під час перебування на вулиці. Зокрема, намагатися не ходити попід розлогими деревами, а також триматися подалі від рекламних щитів та ліній електропередач, адже пориви вітру можуть спричинити їх пошкодження. Незахищеними досі залишаються береги на багатьох ділянках закарпатських річок. Працівники басейнового управління водних ресурсів річки Тиса кажуть, кошти на зведення дамб держава не виділяє. Тим часом на Закарпаття насуваються сильні зливи, а це спровокує підняття рівнів води. Тож цілком можливо, річки вийдуть з берегів, як наслідок можуть постраждати дворогосподарства та місцеві жителі. Із приходом періоду дощів особливо гостро та актуально для Закарпаття постає питання захисту від осінніх паводків. Минулого року підвищення води у річках Тятівського району наробило немало біди для населення. Були пошкоджені ділянки берегоукріплень на 4 об'єктах – у Руській Мокрій, Калинах, Нересниці та Біловарцях. Наразі роботи вже завершені, каже начальник Тятівського водного господарства Сергій Стойка. Ми мали Руську Мокру, де було знищено більше 300 метрів берегоукріплення. Потім було у нас в Калинах 208 метрів берегоукріплення знищено. В Нересниці було знищено також великий участок, більше 150 метрів берегоукріплення. І розмив дамби був у нас у Біловарцях. На даний момент практично всі першочергові роботи були виконані. Наразі у Тячівському районі є кілька ділянок, які становлять найбільшу загрозу для населених пунктів при можливому паводку. Це Руська Мокра, Ущорна, Дубове, Калини, Ганичі та Вільхівці. Наша знімальна група побувала на кількох об'єктах. Берегоукріплення на окремих ділянках річок потребує відновлення, хоча дещо і вдалося зробити. Наразі ми знаходимося на правобережній водозахисній дамбі в селі Біловарці Тячівського району. Селами Тячівського МОВГ було відновлені тіло дамби. І знаю, на баритному камені було влаштовані переривні напівзагати для захисту від шкідливої дії води. Відтак ми відправилися до села Калини на лівобережну водозахисну дамбу річки Тересва. Відновлена частково. Ну, із-за нехватки коштів вона не є фактично закріплена тільки в одному місці. Загальна її протяжність становить 208 метрів. Під час паводку відбувся звал водяного потоку на лівобережну дамбу, і дамба не витримала натиску, і відбувся перелив. За словами начальника водного господарства, в усіх селах та селищах, де є річки, повинні бути аварійні бригади. Тячівське водне управління дає дві такі бригади, і закріплені об'єкти на території двох районів може допомогти, але захистити усі населені пункти у зоні ризику – на жаль. Тому у разі виникнення надзвичайних ситуацій необхідна підтримка і органів місцевого самоврядування. Дії закарпатської митниці визнали незаконними. Львівський окружний адміністративний суд визнав протиправною бездіяльність закарпатської митниці, яка затримала 27 вагонів з деревиною зі Львівщини у травні цього року. Також суд зобов'язав закарпатську митницю завершити митні формальності щодо пропуску цих вагонів через митний кордон України. Суд врахував низку фактів щодо порушення законодавства закарпатською митницею. Зокрема, такі протиправні дії було вчинено на підставі розпорядження голови Закарпатської ОДА від 13 травня цього року про заборону експорту деревини паливної у Закарпатській області довжиною більше 1 метру. Однак у серпні цього року іншим своїм розпорядженням від 18 серпня голова Закарпатської ОДА скасував цю заборону. Пеньки замість дерев. Жителі села Шенбур б'ють на сполох. Кажуть, поруч з населеним пунктом хтось самовільно рубає ліс. Місця злочину прикривають свіжою глиною та листям. Тему продовжить Анна Товт. До телеканалу М-студіо надійшло повідомлення про те, що в лісі поблизу села Шенбурн проводиться самовільна рубка дерев. Щоб замести за собою сліди, варвари прикрили свіжі пеньки глиною та листям. Бачите, як вони глину? Ну, то все видно, що свіжує. Пустим затіску зробимо, бачимо, що все сире дерево. Він повністю був листям засипаний. А ми вчора під час огляду з міліцією розрібали.
Його, допустим, так почистити. І бачимо, що це дерево не є ні старое, ні гнилое. Це повністю здорове дерево. Сиро ростущує. Можемо зробити затьос і побачити. Ці лісові ділянки належать до Ужгородського військового лісгоспу. За словами людей, рубають незаконно молоді дуби самі ж майстри лісу. З слів цього на Повості, що ми тут його зустріли, Івана, він це представив, він Іван з Павшина, сказав, що йому чітко дав команду рубати лісівник. Таких зрізаних молодих дерев тільки в цьому місці ми нарахували більше 60. Ти так це відвод має робити. Мають затісувати тут внизу, затіс робити, але не будемо пошкоджувати дерево. Тут мається бити клеймо, і потім мається робити одна затьоска, дві, три, якщо це дерева. Якщо пуло ділова, дві затьоски, ділова, одна затьоска. Аж є неліквід скрон, що обламав вітер, верхню крону, чотири затьоски. І офіційно мається зрізувати пеньочок не внизу, а 20-25 сантиметрів. Проводимо експеримент. Ось такий має десь бути пеньочок. Тут має бути зрізаний, щоб чітко було тут видко клеймо. Таке варварське знищення молодих дерев – це не лише шкода для екології, а ще й чималі збитки для держави. Треба ліс лікувати, щоб ся не розводили всякі шкідники, куруїди. А вони його беруть і вирубують, і мають договір із Словакією, з Англією у воєнний час і відправляють туди лісопродукцію. Був такий факт, коли ми весною затримали їхніх 6 вагонів в ЧОПі, і оказалося, 6 вагонів було з військового лісгоспа. Документи мали зі Львова, а ліс був з Перечина. Щоб дізнатися, чи знають в Ужгородському військовому лісгоспі про цю самовільну рубку, телефонуємо старшому майстру лісу військового лісгоспу Тарасу Мешко. Телефонуємо вам з приводу 77-го кварталу. Знаєте, про що йде мова? Так. Що вам відомо, чи проводяться тут якісь офіційні рубки дерев? Офіційні в 77-му не проводилися прошлого року. А чи відомо вам те, що тут є досить багато зрубаних молодих дерев? Уже відомо, бо тепер десь годинку тому назад був майстер ліза і писав рапорт. Як прокоментуєте цю справу? Чи відомо вам, хто цим займається, хто тут самовільно рубає дерева? І як будете реагувати на це, якщо є рапорт? У понеділок буду виїжджати на місто із юристом і будемо обслідувати даний участок і будемо розбирати. Матеріали будуть направлені у міліцію, військову прокуратуру. В правоохоронних органах нам також повідомили, що вивчають справу і встановлюватимуть осіб, які займаються незаконною рубкою дерев. Тож будемо й надалі спостерігати за розвитком подій. У бардачку ваза та у пасажира авто виявили згортки марихуани. У Виноградові співробітники Виноградівського відділення поліції спільно з працівниками сектору кримінальної поліції під час оперативно-розшукових заходів зупинили автомобіль під керуванням місцевого жителя та виявили в авто два згортки з наркотиками. Один з пакетиків з марихуаною знаходився у бардачку автомобіля, інший – у пасажира 22-річного жителя Виноградова. Вилучені речовини направили на експертизу. Громадянин Угорщини пропонував на кордоні 20 тисяч форентів за 100 пачок цигарок. На пункті пропуску Тиса водій Ауді запропонував прикордонникам 20 тисяч форентів, аби йому дали безперешкодно перетнути державний кордон. Правоохоронці від неправомірної вигоди відмовились та повідомили про спробу підкупу співробітників поліції. Після огляду автомобіля виявилося, що під декоративною обшивкою задньої частини салону угорець заховав 100 пачок цигарок різних марок. Усі виявлені тютюнові вироби та автомобіль Audi 97-го року випуску вилучили. Закарпатські прикордонники на відстані близько 100 метрів від лінії державного рубежу виявили бойову гранату часів Другої світової війни. Під час здійснення моніторингу державного кордону в ході перевірки місць можливого укриття нелегальних мігрантів інспектор прикордонної служби виявив підозрілий предмет, схожий на гранату. Про виявлений небезпечний предмет прикордонники поінформували співробітників ДСНС та Національної поліції. В обласному центрі відкрили дні угорського кіно круглим столом. Організаторами виступило Генеральне консульство Угорщини. Захід присвятили 60-й річниці угорської революції та визвольній боротьбі 56-го року. Тож, про що говорили угорські та українські історики, дивіться в сюжеті.
Визвольну боротьбу угорського народу 1956 року від окупаційного радянського режиму згадують не тільки в Угорщині, але й на Закарпатті. Зокрема, в обласному центрі пройшов круглий стіл за участі провідних угорських та закарпатських істориків, темою якої стала угорська революція та визвольна боротьба 1956 року. 2016 рік урядом Угорщини оголошено роком пам'яті 1956 року, так як саме цього року ми святкуємо 60-річчя революції. У зв'язку із цим протягом жовтня вже було проведено кілька тематичних заходів, а також аналогічний круглий стіл в Бергові, який має змогу також відбутися і в Ужгороді. Круглий стіл став першим офіційним заходом, який відкрив тиждень угорського кіно під назвою «Угорська рапсодія», присвяченого 60-річчю революції в Угорщині 1956 року. Щодня всі охочі матимуть змогу переглянути найкращі стрічки угорського кінематографу, починаючи від 1956 року і до сьогодення. Потім ми відкриваємо неділю венгерського кіно під названням «Угорська рапсодія». Будуть показані в течение неділі 8 венгерських фільмів, які так или інакше зв'язані з событиями 50-х годов, 56-го года. Як розповідають історики, Закарпаття в подіях угорської революції відігравало ключову роль. Наша область стала плацдармом для радянських військ, які вторглися в Угорщину для придушення революції. Однак в кожній історії є дві сторони медалі. Закарпатті було затримано, арештовано людей, які підтримували революцію, зокрема етнічних українців. І відомий факт, що 31 жовтня 56-го року в Ужгороді Петро Марченко, він був родом з Харківської області, але працював у торгівлі, йому було 37 років, висловився критично проти радянської інтервенції і підтримав публічно повстання угорського народу. Він був затриманий через кілька днів і отримав вирок 3 роки, власне, за підтримку угорської революції 56-го року. Поринути в історію угорських подій 1956 року організатори тижня кіно «Угорська рапсодія» запрошують до галереї «Ілько», де й транслюватимуться фільми найвидатніших режисерів Угорщини. Змінилася вартість закордонного паспорта. Наразі, аби отримати закордонний паспорт, потрібно сплатити 2 обов'язкові платежі – за адміністративну послугу та вартість бланку. У разі виготовлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон у регламентному режимі вартість адміністративної послуги відповідно до прийнятої постанови Кабміну складає 253 гривні. Вартість бланка на 2016 рік не змінилася і становить з електронним чіпом 304 гривні 32 копійки, без електронного чіпа – 238 гривень 32 копійки. Отже, загальна сума, яку потрібно сплатити за біометричний закордонний паспорт – 557 гривень 32 копійки, за звичайний – 491 гривню 32 копійки. У випадку прискорення виготовлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон вартість адміністративної послуги складає 506 гривень. Загальна сума термінового біометричного закордонного паспорта становить 810 гривень 32 копійки. Без чіпа – 744 гривні 32 копійки. В Ужгороді відбулося перше молодіжне засідання при профспілках. Молоді спеціалісти різних галузей праці будуть втілювати у життя нові ідеї. Допомагати новачкам будуть їх старші колеги. На першому засіданні члени ради розглянули і навчально-датсько-український проект. Від сьогодні у краї розпочинає роботу молодіжна рада профспілок області. На зібраннях представники вузів та молоді спеціалісти різних галузей праці будуть втілювати у життя нові ідеї. Все задля покращення умов навчання та роботи. Вероніка Вереш представляє Закарпатську художню академію. Уже має бачення, що треба удосконалити та змінити у навчанні свого вузу. Ми хотіли би просто покращити нашу академію з точки зору рівня, тому що наша академія досить так низько поставлена, вона тільки розвивається, була нещодавно інститутом, і щоб підвищити її кваліфікацію, так сказати, ми дуже би хотіли матеріали. Це все, скоріше, буде організовуватися студентами, це молодіжна така акція. Представник іншого вишу УЖНУ Ростислав Головчанський каже, що зі свого боку буде лобіювати питання стипендії студентам та збільшення державних коштів на їх оздоровлення. Голова профкому студентів наголошує, що ці пункти наразі серед нагальних. Насамперед, це стипендійне забезпечення студентів. Також хотілося б підняти питання молодіжного житлобудування, програм відновлення.
збільшення коштів на оздоровлення студентів, на культурно-масову студентів, саме з боку держави. І також на профорієнтацію і соціальний захист в цілому. На першому ж засіданні члени ради розглядають і навчальний детсько-український проект. Федір Смірнов каже, що проект реалізовується двома сторонами і дає змогу обмінюватися досвідом. Зібрані три групи. Перша група молодіжна, друга група вже більш досвідчених людей, і третя там вже взагалі різні керівники профспілкові. Тобто вони вивчають наш досвід роботи, діляться своїми тренінгами, семінарами, своїм нестандартним підходом до навчання. Зауважимо, що дотепер на Закарпатті молодіжної ради профспілок як такої не було. Тому старше покоління обіцяє підтримувати новостворену організацію. Нинішній голова обласних профспілок зауважує, що саме молодь є рушійною силою у розбудові сильної та стабільної держави. Ми зараз бачимо, які суди в нас, які інші структури силові. Це просто жах. І от тут профспілки повинні відіграти ту роль, яку, напевно, не відігравали партії до сьогоднішнього дня. Ці партії були створені під когось, для когось і для якихось певних задач, які повинні були бути втілені в життя. А ми ставимо життя. Україна – це в першу чергу. Україна має бути на самому високому рівні взагалі в Європі. А це може зробити сьогодні тільки молоде покоління. На дебютному засіданні члени Ради, окрім знайомства між собою, вирішують обрати керівництво організації. Одноголосним рішенням головою став Федір Смірнов від обласної організації профспілки працівників освіти. Так само обрали заступника голови та президію. Нагородили загиблих воїнів АТО. 17 родин полеглих героїв отримали нагороди за відвагу та патріотизм. На їх честь показали фільм про життєвий шлях та службу в армії. Нагороди отримали і вже демобілізовані військовослужбовці 6-ї хвилі мобілізації. Василь Лобіт – медик 128-ї бригади. Де тільки не доводилося рятувати життя військовиків. Чоловік каже, що за день неодноразово доводилося рятувати життя побратимів, але разом з тим доводилося й самому виживати. Обстріли не припинялися ні на мить. Пересаджували на Хресту, і тут же я вертався, вже діставав по рації, що треба їхати на Балучі, на Алюмініку, на наших санітарках. Ми замальовували медичні хрести, замальовували зеленою або коричневою фарбою, щоб не видно було червоного хреста, тому що ще більше діставалося по машині. Медик знав і загиблих земляків. Неодноразово спілкувався із Олександром Капушем. Справжній патріот та надійний хлопець, з яким не раз чаювали, згадує Василь Лобіт. Капуш – розвідник. Ну, як вам сказати? Ну, він як земляк, в першу чергу, звісно, він це коли прибігав, бо він же розвідка, вони постійно бігали. Коли забігав, то він все забігав до нас. Ми були земляки, ми були двоє з Ужгорода. Нелегко було й волонтерам. Для збору необхідних речей допомагав хто чим міг. А далі найважливіше завдання – доставити зібране і самим якось прорватися і вціліти. Я навіть не можу сказати, було важко чи не важко. Знаю, що це було потрібно через поля, якими-то тайними дорогами, тайними тропами. Тобто там, де немає блокпосту, де не можуть нас затримати вооружені незнакомі дяді. В один із виїздів нас обстріляли. От їхали, доїжджаємо, там позиція була, бойці окопувались, а в це час із лісу по нам, по бойцям, автоматні очереди. Пані Вікторія разом із своїм чоловіком Олександром – одні з перших, хто допомагав військовикам 128-ї, зокрема і закарпатцям. Знали і декого із загиблих. Те, що прийшло на нашу землю, це страшно, це дуже страшно. Бо ми побували там, ми знаємо, що це, і не дай Бог, щоб це прийшло сюди. І хлопці, які стоять зараз, хлопці, які полягли, вони віддали життя дійсно за наше нормальне життя. Когось знали, але не всіх, але це все одно дуже боляче. За відвагу та патріотизм військовослужбовцям присвоїли нагороди посмертно. 17 родин із 19 отримують відзнаку за своїх героїв. Нагородження посмертно. 17 родин загиблих військовослужбовців, які реально загинули у зоні проведення АТО. Відзнаки начальника Генерального штабу, і це є відповідні церковні нагороди учасникам бойових дій від автокефальної православної української церкви. Нагороджується відзнакою начальника Генерального штабу Головнокомандувача Збройних сил України учасник АТО, старший солдат Варга Василь Васильович посмертно. Рідні та близькі полеглих воїнів не шкодують сліз. Чому забрав тебе в охрану?
душа твоя в небесній млі, настала вічність невблаганна залишитись в сирій землі. Ой, не набулись ми з тобою, ще скільки було мрій, думок, прийшли до мене і сповістили, що ти загинув як герой. Я мріяла у ріднім колі разом зустрінем півстолітній ювілей. Прости мені, мій рідний брате, прости мені за все, ой, брате, брате. Окрім загиблих, нагороди також отримують більше сотні демобілізованих військовиків шостої хвилі мобілізації. В Ужгороді відновлюють парк в історичному центрі. Владика Мілан, єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії, презентував план реконструкції парку позаду Ужгородського кафедрального собору. Висадити перші дерева тут планують вже навесні. Наразі на цьому місці розчищають територію. Буде створено рівну площу, буде треба від дверей починати, і щоб воно вийшло якось не вище від того ж самого парку. Може ще ту трохи землі додається. Так що це є частина, яку можна буде навесні висадити. Ще вчора ось на цій території приміщенні лабораторії ОЖНУ були склади. Сьогодні тривають підготовчі роботи. Представники Мукачівської греко-католицької єпархії взяли собі за мету відновити парк Андрія Бачинського. Цей парк було немилосердно знищено і не збереглося з нього нічого, крім креслення з 1790 року. Парк розташований у внутрішньому дворі резиденції. За проектом це зелена зона прямокутної форми із доріжками, розташованими у виді хреста, з лавицями та фонтаном посередині. З парку відкривається неймовірний вигляд. Тут на висоті видно півміста, однак є і залишки радянщини. У часи переслідування церкви приміщення резиденції були передані Ужгородському національному університету. Більшу частину приміщень церква змогла відстояти. А ось на території парку залишились приміщення колайдера, кафедри ядерної фізики і складські приміщення. Ці будівлі наразі заважають відновленню парку Андрія Бачинського. Однак, скільки б не зверталися представники єпархії до власників із проханням прибрати приміщення, яке роками не використовується, все марно. Уже 10 років тому були висловлені позитивні думки, що можна перенести цю наукову працю. 10 років тому мені казали, не переживайте, то можна договоритися, договір між Міністерством освіти і цим академією наук. Пройшло 10 років, правда, 10 років минуло від того часу. Були вистосовані листи на належні інституції, абсолютна відмова. Ну, а власне, навесні на території, підготовленій під парк, розпочнуть висадження дерев. Нагадаємо, це вже не перший проект, за який взялося духовенство греко-католицької єпархії. Один із проєктів – сквер Марії Терезії на площі Бачинського та відновлені настінні розписи у резиденції. Унікальне хобі, що стало професією. У Велятини 25-річний житель самотужки навчився робити декоративні вироби з дерева та камню. Митець може похизуватись мініатюрними кам'яними замками та своїми виробами, які змайстрував з коріння дерев. Бачили унікальні роботи і мої колеги. Василю 25. Уродженець Велятина, народився у родині творчих людей. З дитинства мав хист до малювання. Потім почав будувати мініатюрні замки із каменю та виготовляти різні вироби з коріння дерев. То хобі, то якби душа лежить до того просто. Як подобається, ну. І з того виходить шикарні вещі. А хтось навчав вас? Чи ви самоучка? Самоучка, я дуже гарно малював в дитинстві. Ну, в школу не поступив у художественну, а так, ну, почав займатися творчістю, так, дизайном. Угу. Художні декоративні вироби такі. Найбільше велятинський умілець полюбляє виготовляти столик, які стоять на справжньому корінні дерев. До того ж, на цей дивовиріб найбільший попит. Столик на такі на корінню, то в мене мій коньок. Бачу корінь, допустимо, я його там попривертав на річці прямо, допустимо, і він став ножку, опа, там верх зрізав, виходить, і вже буде шикарний столик. Допустимо, журнальний столик, а може бути торшер, світильник або настольна лампа.
комбінірую, то є. Дерев'яні меблі, альтанки, гойдалки, світильники, настільні лампи, бра – неповний перелік ексклюзивних речей від пана Василя. А починається все із пошуку матеріалу, з якого потім велятинець той ексклюзив і виготовляє. Усі творчі. У мене батько коваль, сестра одна у Львові керамікою займається, друга сестра Женька іконописець, навчиться ще. Брат теж кузня в них вдома кують. Разом з батьком? Так, да, ми суміщаємо, допустимо, таке ковані вироби з деревом, суміщаємо кераміку з деревом. Допустимо, я зріз зробив такий, дав сестрі, вона намалювала там картину класну. Матеріали для роботи митець знаходить на березі річки. Додому приносить лише необхідну деревину, з якої починає творити. Спочатку від кожури очищає дерево, далі шліфує його. Потім обробляє спеціальною рідиною та покриває її лаком. Переважно кришка дуба, допустимо, дуб, ясінь, черишня, оріх, такі дерева сильне. А корінь може бути тополя, допустимо, тополя, вульха, акація. Пан Василь каже, що постійно відчуває підтримку родини. Це його надихає і спонукає до нових звершень на ниві мистецтва. Талант у нього з дитинства, з малку. Він рисував, малював, як старший син, допустимо, теж малювали файно все. Так у нього пішли до теперішнього дня. У нас то в крові, можна сказати, бо я такий самий теж. У нас все ручна робота. Ні штамповки ніякої нема. Якщо я майстер з дитинства, допустимо, до чого брався, то робив, то які діти. Яблуко від яблуні далеко не падає. Василь молодший хоче відкрити персональну виставку, аби продемонструвати більшому глядацькому залу те, що вміє робити. Відтак надалі саме над цим активно працюватиме. Такими були суботні новини. Дякую за те, що були з нами. Миру вам та затишку в оселі. Побачимось на цьому ж каналі.